Олег Ларіч, наступного тижня очікується звіт генерального прокурора в парламенті. Що би ви особисто в нього запитали? Як, на вашу думку, вплине на цей звіт ось ця заява сьогодні екс-президента Януковича про те, що він чекає виклику на відеодопит до Ростовського суду? У мене немає запитань до Луценка. Думаю, кожен громадянин може скласти оцінку діяльності генерального прокурора. Президент Порошенко в незаконний спосіб, змінивши закон, призначив свого кума Луценка генеральним прокурором. Колись древньоримський імператор Калігула свого коня обрав сенатором, президент Порошенко свого кума обрав генпрокурором. У мене такі аналогії. Кум президента Луценко не виконав головну функцію – реформування органів прокуратури. Це як була корупційна контора, яка використовує свої можливості для замовного порушення кримінальних справ, для пресування бізнесу, для виконання політичних замовлень. Сьогодні органи прокуратури фактично є виконавцями політичних замовлень. Генеральний прокурор Луценко, замість того, щоб внести подання на Бойка, який вкрав півмільярда доларів на вишках, які в прибалтійських бомжів купили колись і переплатили півмільярда доларів з українського бюджету. Генеральний прокурор Луценко, замість того, щоб внести подання на Льовочкіна, гауляйтера Януковича, який так само відповідає, як і Янукович, за вбивство людей на Майдані, за війну в Україні. Бо це Янукович, Льовочкін, Бойко і вся ця камарілія привели війну в Україну. Але вони сидять в парламенті, Луценко їх не трогає, Луценко не притягує їх до відповідальності, тому що не отримав команди ФАС, тому що є політична змова, змова таємна, антиукраїнська змова між нинішньою владою і Льовочкіним, Бойком і компанією. Результати цієї змови, точніше підґрунтя цієї змови у Відні, освячував цю змову Фірташ, яку американське правосуддя, не українське, наголошую, українське правосуддя чомусь до Фірташа претензій немає, а американське має на мільйони доларів взяток. Так от сьогодні нинішня влада покриває Льовочкіна і Бойка, щоб вони по Інтеру показували президента в хорошому світлі і мочили мене за те, що ми вимагаємо повернути до державного управління державні газорозподільчі мережі. 3 роки немає Януковича, а Фірташ, Льовочкін, Бойко і компанія продовжують безплатно користуватися державною власністю, газорозподільчими мережами, мільярди гривень щороку вимиваючи, крадучи з кишень українців і кладуть до себе в кишені. Чому влада, чому уряд досі не прийняли рішення, не повернули під державне управління ці газорозподільчі мережі, які належать народу? Бо сільські газопроводи будували люди за власний рахунок. Чому Фірташ, Льовочкін і Бойко повинні безплатно ними користуватися? Тому що вони домовились з нинішньою владою. Тому на них Луценко подання не подає. На нашого депутата Лозового подає, проти нього справу порушили, проти мене Луценко порушив справу. А слабо проти Льовочкіна, проти Бойка, проти них не порушують. Тому я стверджую, що органи прокуратури сьогодні є виконавцями політичних замовлень нинішньої влади. Вони імітують боротьбу за правопорядок, а насправді вони виконують політичні замовлення, переслідуючи, зокрема, депутатів від фракції Радикальної партії. Тому наша оцінка діяльності Луценка незадовільна. Колись був фільм такий «Імітатор», де Скляров, Ігор Скляр, грав головну роль. От йому міг би конкуренцію скласти Луценко. Великий імітатор. Багато шуму у Фейсбуці, строче постів, як дихає, а толку мало. Вироків немає, результатів реальної боротьби немає. І головне, що прокуратура продовжує виконувати політичні замовлення. Українці не можуть знайти правди ні в судах, ні в прокуратурі, бо обіцяні реформи правоохоронних органів, обіцяні нинішньою владою, перетворюються фактично у те, що влада бере під ручне управління. Спецслужби, правоохоронні органи, прокуратуру, САП, хвальоне, антикорупційна прокуратура, де молодий рожевощокий генерал Холодницький сидить і виконує політичні замовлення президента Порошенка. Все це вбиває віру людей у реальну боротьбу з корупцією, у те, що в країні можливі зміни. На жаль, з нинішньою владою неможливі, тому ми проведемо ці зміни. І на відміну від Луценка, у мене Бойко, Льовочкін в парламенті не сидітимуть, і я їх не покриватиму. А вони будуть сидіти там, де заслужили, за вбивство людей і за сотні мільярдів, які вони розікрали і які досі не повернуті до бюджету. А як взагалі може вплинути на запланований виступ і звіт в Раді генпрокурора сьогоднішня заява президента втікача Януковича про те, що він чекає виклику до Ростовського суду на відеодопит?
Янукович, Герострат, який підпалив вогонь у храмі під назвою Україна. Янукович закликав війська агресора на нашу найкращу, наймирну, найсонячнішу землю. І тому Януковичу прощення не буде ніколи. І всі, хто захищають Януковича, московська зозуля Тимошенко вже договорилась до того, що в ефірі вашого шановного 112 каналу захищала Януковича. То змовила з Льовочкіним Свірташем, який її посадили. Сьогодні Інтер піарить московську зозулю. Вони її в тюрму посадили, вона сьогодні з ними змовилась. Нічого святого, ніяких принципів. З чортом домовиться, аби до влади прийти. Країну знищить, аби до влади прийти. От так само Янукович. Янукович, Тимошенко, Порошенко, одного поля ягоди. Олігархічні нарости на тілі найкращої країни. Тому це минуле. Янукович, Тимошенко, Порошенко, Лазаренко. До речі, американський суд недавно встановив, що Тимошенко перевела на офшорні рахунки Лазаренка 250 мільйонів доларів у 1997 році. У мене одне прохання до Юлі. Коли вона говорить про боротьбу з корупцією, бабки верни в Україну 250 мільйонів доларів. І потім будеш розказувати про боротьбу з корупцією. Тому час Лазаренка, Тимошенка, Порошенка і Януковича пройшов. Тепер наш час попереду. І ми наведемо лад в нашій країні. Як ви оцінюєте заборону російських сайтів в Україні, зокрема ВКонтакті, Однокласники? І чи будете ви видаляти свою сторінку у соцмережі ВКонтакті? Інформаційна складова національної безпеки надзвичайно важлива. Рішення про те, що треба в тому числі інформаційну агресію долати, правильне. Але ж у нас, як завжди, застав дурака Богу, молиться лоб розіб'є. Вони разом із сайтами заборонили бухгалтерію 1С. Всі бухгалтери, наші найчарівніші трудівниці-бухгалтерші, сьогодні, виявляється, не можуть працювати. Вони сутками, ночами стоять, щоб здати звіти в податкову, тепер їм ще й не дають працювати. Тому я вимагаю від РНБО відмінити заборону на користування бухгалтерською програмою 1С. Не створюйте нашим найчарівнішим бухгалтерам проблем. У них і так їх вистачає. Настільки заплутана податкова база, що тим людям, бухгалтерам, пам'ятник бухгалтеру українському поставити треба. А вони замість того, щоб їм подякувати за їхню роботу, вони забороняють бухгалтерську програму 1С, якою користуються 95% бухгалтерів. Тому це треба скасувати, але в інформаційному плані інформаційний простір нашої рідної держави треба захищати. Я вважаю, рішення РНБО недостатнє. Має бути заборонений сепарський канал «Інтер», який фінансується з країни-агресора за рахунок вкрадених в українців грошей. Тому я вимагаю від президента Порошенка і РНБО прийняти рішення і заборонити «Інтер», який фінансується за російські гроші. За гроші українців, яких украли. Олігархи ці гроші вивели в Росію, тепер з Росії чемоданами возять, щоб фінансувати «Інтер», який фактично виконує функцію троянського коня в Україні. Російський ФСБшник Шувалов сьогодні сидить і формує новинну політику Інтера. 7 травня у російського, я наголошую, агента ФСБ Шувалова 7 травня закінчились дозвіл на роботу в Україні. Я вимагаю від влади не продовжувати цей дозвіл і видворити російську агентуру з України. Роботу в Україні треба давати українцям, а не ФСБшній агентурі. Пам'ятаєте, за яким номером під час виборів був Артеменко у списку вашій партії? Не пам'ятаю, він не вартий того, щоб я про нього пам'ятав. Але, користуючись нагодою, я хочу вибачитися перед українцями. За Артеменка, за Мельничука, за Вітка. І Ісус Христос робив помилки, бо ті 12 апостолів, які біля нього сиділи, і той один із них зрадив Іуда. А я, не перебивайте мене, коли я говорю важливі речі. Для вас це не важливо, для мене важливо. Як для політика, який відповідальний перед мільйонами людей. Я хочу вибачитися перед людьми за цих тушок. У мене немає сканера. Я не можу наскрізь бачити людину. Я не можу, у мене немає можливості переконатися, є в того Артеменка друге громадянство чи немає. І тому я вибачаюся як лідер політичної сили. Я вибачаюся за цих трьох тушок.
і, безумовно, докладатиму всіх зусиль до того, щоб їх було якнайменше. Але коли ми дізналися, що в Артеменка є друге громадянство, я доклав всіх зусиль. І президента переконав, і парламент переконав, і ми позбавили його депутатського мандату, і переконали президента видати указ про припинення громадянства. Народний депутат України повинен мати виключно український паспорт. Якщо в нього є інші паспорти, це не народний депутат України, а запроданець, який не служить, а обманює український народ. Ми не дамо обманювати українців. І я вимагаю від президента продовжити цю політику. І коли відомі факти інших паспортів народних депутатів, так само видавати укази і припиняти українське громадянство. Українське громадянство – це найцінніше, найдорожче громадянство в світі. Якщо люди цього не розуміють і депутати, чиновники міняють українське громадянство на інше, вони не мають права представляти народ України в парламенті. А як він з'явився у вашій партії? У нього спитайте.